Аграрний бізнес – це сфера контрастів, принаймні в Україні. Тут сходяться на полі круті агрохолдинги та дрібні фермери, крутяться великі гроші та жахливі злидні. Що це? Наслідки радянського господарювання чи невміння господарювати? Історії везіння чи результат тяжкої праці? Перші на селі готові розібратися. Сьогодні у випуску «Три села – одна біда». Чому від колгоспу мільйонера на Хмельниччині залишилися одні руїни? Було таке велике хазяйство, було такий гарне село, і от стала така розруха. Кози ситі, сире імениті. Чи легко українським сироварам тримати європейську марку? Фермерство – це довгий бізнес, це не швидкі гроші. Де козак та не слава? Як на Чернігівщині відроджують українські традиції? Ми здало поєднуємо хобі, бізнес і життя. Тож не перемикайте, і ви на власні очі побачите, як і чим живуть українські села. Ну що, перший на селі вирушає у подорож. На цей раз Хмельниччиною. Ми завітали у село Улашанівка Славутського району, що на Хмельниччині. Зараз ми прямуємо у місцеву сільську раду, яка опікується трьома селами – Улашанівкою, Перемишлем і селом Бачів. Загалом тут живе майже 2,5 тисячі людей. Тож дізнаємося, як живеться місцевим мешканцям. Улашанівська сільська рада ділить оцю будівлю із сільськогосподарським кооперативом. Вони є спадкоємцями колгоспу імені Чапаєва, який об'єднував Улашанівку, Перемишль, Бачів, Губельці і Волицю. Після вже розпаду Радянського Союзу ці господарства розпалися, ну, відповідно, руйнувалося все. Ось це територія ферми колишнього колгоспу мільйонера імені Чапаєва. Колись тут утримувалось поголів'я свиней та великої рогатої худоби. На початку нульових правонаступник колгоспу розпродав худобу, а людей звільнив. Тоді як саму ферму продав новим власникам, які займаються виробництвом меблів. Зараз від цих будівель не залишилось нічого, а земля поросла бур'янами. Як на мене, це приклад невмілого господарювання. Тим не менш, саме такі великі господарства та приватні підприємці, а їх тут немало, наповнюють улашанівський бюджет. У нас десь 2,5 мільйони зараз є, за останній квартал у нас вже прибутку пішло 300 тисяч. Сплачують нам ліс, податок, у нас сплачує податки дві заправки у нас на території, є газова заправка і заправка бензинова. Саме більше надходжень від господарств, від оренди землі. На ці гроші потроху латають сільські дороги, а у бюджетних установах роблять пластикові вікна. До речі, про бюджет. Ті 2,5 мільйона гривень, які він каже, на рік в них є на три села, він говорить, що він не може їх використати як потрібно. Це треба, щоб місцева там влада якось проголосувала. Тут питання, що сьогодні 2,5 мільйони – це не такі великі кошти. Ті питання, які виникли, їх самим рішити неможливо. Сільська громада повинна співпрацювати з районною владою, з обласною радою. Треба побільше приймати участі у грантових програмах, у грантових проєктах, писати проєкти, вигравати, добиватись. Але знову ж таки, коли ти виходиш на грант, ти повинен мати співфінансування. Це співфінансування може бути сільська громада із свого бюджету, і друге – ті орендарі, ті фермери, ті підприємці, які працюють на території. Тому що чим більше співфінансування, тим більше в тебе шансів виграти цей грант. Є села, які дійсно отримують мільйонні гранти, які навчились працювати з міжнародними установами. Але, на мою думку, що потрібно багато поправити, бо згідно діючого законодавства сільради не можуть бути бенефіціарами цих грантів. Вони мусять йти обов'язково через чиновників, що сповільнює процес. Також слід все-таки більш активно працювати з донорами, в тому числі і народним депутатам, і чиновникам, тому що одна Молдова отримує більше грантів на розвиток своїх сіл і АПК, ніж вся Україна. І Грузія так само. Вони просто створили, прийняли спеціальну стратегію розвитку АПК і під неї взяли гроші. Та аби вирішити питання із газифікацією, напружитися довелося селянам. Трубу нам пустили до села, до розподільника, а безпосередньо люди організували кооперативи, скинулися грошима і провели буквально до кожного подвір'я по вулицях цей газ. Інше питання – вода. В Улашанівці і досі немає водогону, тож більшість селян користуються криницями. Зараз побачимо, скільки зараз я води наберу. Було майже круг води, а зараз оце стільки.
піввідра може потонути, і оце стільки вибрала. А так насосна станція ще потроху тягне. Ну, без перестанку ломиться, тому що то воздух захопить, то мулу затягне, пісок тягне. У нас ще поки є в селі вода, а от рядом, скільки тут кілометрів, 15, взагалі висохли криниці. Селяни переконані, причина зникнення води у криницях – оцей кар'єр. Його почали рити підприємці-орендарі з Хмельницька, які зазіхнули на тутешні корисні копалини. Вони спочатку почали рити незаконно, бо в них ніяких документів не було. Розрили вони там безпосередньо десь на 30 сотих площа і глибиною до 6 метрів вирили піску. Документів нема, не реалізацію піску, де вони діли той пісок, нема сплати налогову. Але ніхто їх не притягнув до такої відповідальності за це все. Тільки наклали арешт, що вони там іменно незаконно почали купати 1800 гривень. Перший раз вони приїхали геологічну вирубку робити. Приїхали екскаватор невеличкий і почали вони прокупали 6 точок. Вибрали, ага, пісочок є, загорнули і поїхали. На цьому все. Потім приїжджає техніка і починає рити. Ми знаходимося в центрі 6-метрового злочину незаконно виритого кар'єру. 4 роки тому приватне підприємство «Консталь» збиралося видобувати тут сапаніти. Але мешканці села Олошанівка, будинки яких розташовані майже в 200 метрах від цієї ділянки, зчинили супротив та заблокували ці дії. Зараз тут руїни і звалище сміття. Міліції, до речі, навезли стільки, що все місто сьогодні без міліції. Олошанівці боронили землі, як могли. І дороги перекривали, і мітинги влаштовували. Бачимо, що нічого не допомагає. Давай на суд. Один суд прийшов, виграли, другий. Вони на апеляційний. І на цьому все. Та місцева громада вирішила стояти до кінця. Адже підприємці з Хмельницького націлені зовсім не на пісок, а на унікальне родовище сапонітів. І якщо їхні плани втіляться у життя, про воду на селі можна буде взагалі забути. Тобто 18-20 метрів вони мають видобувати піску, далі ще взяти 5-4 метри кремнію, а далі на глибину 50-60 метрів має ще заглублюватися цей кар'єр по видобутку сапонітів. Безпосередньо видобуток має бути сухим, там, якщо буде підходити ґрунтові води, вони мають їх відкачувати і тим самим понижувати рівень ґрунтових вод, що загрожує для населеного пункту. Наразі підприємство «Консталь» орендує 14,5 гектарів земель поблизу Лашанівки. Роботи вони поки заморозили. Отак могли виглядати 14,5 гектарів земель біля Олошанівки. І це ще квіточки, бо якби приватна компанія продовжувала свою діяльність, глибина цього кар'єру могла скласти майже 50 метрів. Для порівняння, це розмір 20-поверхової будівлі. То мені видається, що зараз у кожній громаді є така міна сповільненої дії. В будь-який час хтось приїде, почне щось копати, а вони нічого не зможуть зробити. Тут потрібно, щоб громади, якщо це незаконно, це можна зупинити, тому що у мене на окрузі така сама була ситуація в селі Бирлівка. Я втрутився в цю справу, а особливо громада, і ми це зупинили, і 2 роки це вже все стоїть, тому що будь-які такі дії, вони там, це ж і вода, це і будинки людей, тому що це йдуть суви ґрунту, це досить серйозна річ. Та бізнесмени знай роблять своє і вже вкотре намагаються повернути дозвіл на використання тутешніх надр. А у сільської громади зв'язані руки. Це є територія, але ж за межами населеного пункту. Ми цією землею не можемо розпорядитися. Ну, нам обіцяли, що як ви об'єднаєтесь в громади, то землі віддадуть для громад. Але ж ніхто цих законів не приймає і ніхто ці землі для громад не віддають. Так як роздерибанили ці землі, розгребли. І ніхто ці землі для села не дає. Зараз Хмельницький займається цим безпосередньо. На сьогоднішній день землями запасу і резерву сільські громади не розпоряджаються. Ми дуже хочемо, щоб землями запасу і резерва розпоряджали сільські громади. Для цього 2 роки назад був підготовлений законопроект 1159, який по всяких причинах не знайшов підтримку у Верховній Раді. Я був співавтором цього законопроекту. Зараз підготовлений інший законопроект 4355 про передачу земель запасу і резерву об'єднаним громадам у власність, а не об'єднаним в користування. І тоді дійсно б сільська громада вирішувала повністю,
як бути з цією землею. Тут ще варто зауважити, що дійсно є абсурдна ситуація, при якій всі гроші за оренду земель до пасу йдуть в бюджет сільської ради, а вона не приймає жодного рішення в тому, дати їх в оренду чи ні. Якийсь чиновник в Києві вирішує, по якій ціні має здати. І кому надати цю землю? Не сільська громада, ні село, а вирішує чиновник у Києві по сьогоднішній день. І, можливо, це теж повинно бути децентралізовано, бо це неправильно, коли, знову ж таки, чиновник в Києві, який з Держгеонадр, приймає рішення, можна в якомусь селі купати. І поки питання зависло у повітрі, бізнесмени просто сплачують копійчну орендну платню. В 2015 році, коли вони заключили договір, вони проплатили в січні місяці. Щомісячно 7736 гривень, 97 копійок. Боротися із підприємцями, в яких є зв'язки при владі, звичайним селянам важко. Але білого прапору вони, мовляв, вже не піднімуть. Як столичний піарщик почав доїти кіз, розкажемо у наступному сюжеті незабаром. А ми їдемо далі Хмельниччиною, у село Перемишль. Це теж територія того самого колосу мільйонера імені Чапаєва. Колись тут утримувались 1500 голів великої рогатої худоби та 3000 поросят. По закінченню радянської влади при розпаді всі господарства розділилися, і перемишельське господарство теж само собою відділилося і перетворилось на СВГ перемишельське. Тобто тут вже люди хотіли самі хазяйнувати. Ось дохазінувались, що все продали для організації, яка називається «Інсеко». І на даний час зараз лишилися руїни. Свого часу цей колгосп давав людям роботу. Тепер перемишлянам майже ніде працювати. Сьогодні нема такої роботи. Хто в Славуту, хто на заробітки ще за границею. Це така робота, так люди. Так люди виживають. Хоча є тут робочі місця, але вони не так оплачуються, як молодь зараз отримує. І шукають собі кращі місця. Так само у Вачеві, так само у Перемишлі, так само і в Лошані. Селяни заробляють на здачі паїв в оренду та отримують навіть не гроші, а зерно. Інші господарства, от, наприклад, ще в минулому році по 900 кілограм давали на пай, а господарство тонну 200 давало. Яка реальна цифра? Реальна цифра десь в районі 2000 мінімум. Це можна чесно сказати, що цим селянам у цих селах не доплачують орендарі, що орендарі щось приховують. Вони, можливо, навіть по взаємній згоді приховують. Справа в тому, що якщо ви офіційно отримаєте дохід від паю, у вас можуть бути менші субсидії на оплату комунальних послуг. Селяни самі вибирають, чи зерном, чи грошима. Але потрібно максимально йти до грошей. Я вам хочу сказати, чим більше розвинуте село, чим більше воно там має кращі бюджети, все тим більше беруть грішми. І для мене відсоток, скільки зерном, а скільки грішми, то це відсоток того, наскільки село сьогодні в хорошому стані. Чим більше грішми, тим краще. За це я думаю, що село це може жити, може розвиватися. Просто потрібно вивчити всі ті можливості і зрозуміти, треба займатися цим. Все зробити неможливо, але я хочу сказати, що останні два роки все-таки бюджети кращі. Але з другої сторони, сільська громада аж ніяк не зацікавлена в тому, щоб платились чесні зарплати, щоб було більше робочих місць. Тому що від цього вони не отримують ні копійки. Це отримує район, область і 15% держава. 60, 25, 15. Розумієте? Тобто і сьогодні потрібно максимально, щоб сільські громади були зацікавлені в створенні робочих місць, в чесних зарплатах. Що, зрозуміло. Мені здається, що є над чим працювати і є надія головне. Дякую вам. Дякую. Дякую. Народний депутат Олексій Мушак розмірковує про те, чому не варто боятися, що великі агрохолдинги викуплять усю землю у разі, якщо мораторій на її продаж все ж таки скасують. Є надзвичайно сильний страх, в чомусь такий міф, про те, що після відкриття ринку землі, або, по суті, надання права українцям вільно купувати і продавати землю, всю землю скуплять перше – олігархи, друге – іноземний капітал. Коли в 2001 році почався мораторій, то агрохолдингів вже великих не було. А вони, якби за 17 років мораторію, вони з'явилися. Викуп для них землі набагато більш серйозний виклик, ніж продовження оренди на довгий термін. Чому так відбувається? Давайте подивимося топ-5 латифундистів України. Номер один – «Укрландфермінг», основний бенефіціар Бахматюк. Кредит у них 1,6 мільярда.
Другий – Юрій Касюк, Миронівський хлібопродукт. Заборгованість – 1 мільярд 236 мільйонів доларів. Третій – Кернел, бенефіціар Андрій Вяревський. Заборгованість – 1 мільярд 54 мільйона доларів. Насправді, якби, це колосальні кошти, і вони закредитовані на декілька років вперед. Це одна історія. Тому їм не так легко буде залучити кошти під покупку землі. Друге, наразі якби дешевше, вигідніше брати землю в оренду, ніж її викуповувати. По одній простій причині. Середня оренда зараз в Україні порядка 40-50 доларів. Це офіційна статистика, 1057 гривень за 16 рік. Це середня оренда по Україні. Це трішки більше, ніж трішки навіть менше, ніж 40 доларів. Простий розрахунок. Українська земля після відкриття ринку буде коштувати приблизно 2 тисячі доларів за гектар. Якщо ми залучаємо кошти під її покупку, бо в агрохолдингів немає гідних коштів для її викупу, то тільки по відсоткам, 10%, треба щороку буде платити 200 доларів за користування цими коштами. Зараз вони платять 40 доларів за оренду, а при покупці землі їм треба буде 200 доларів платити тільки за відсотками. Відповідно, це для них чистий збиток або зменшення EBITDA і прибутку на 160 доларів з гектар. Це є основна причина, чому насправді агрохолдинги відкрито, якщо ви подивитесь, ніхто з них не виступає за впровадження ринку землі, а всі кажуть, ми не проти, але якби давайте через деякий час і все інше. З 2013 года в Україні відкрилось порядка тисячі ферм. 95% із них відкрили виходці із міста. Удивительно, но люди из деревни стараются уехать в город, а вот городские жители, наоборот, едут в деревню поближе к земле, для того, чтобы открыть собственное производство. Один из таких міських фермерів вже чекає нас у гості. Отже, наступна зупинка – село Івки, Київщина. Когда-то сеть магазинов «Гудвайн» решила снять рекламу українських фермеров. Одним из героев ее был Тарас Лаженко. О нем сказали о том, что мы знаем Тараса, который знает каждую из своих коз по имени. Вот решили поинтересоваться у господина Лаженко, знает ли он каждую из своих коз по имени. Коли в нас було 15 кіз, потім стало 50, потім 70, улюблених кіз ми знали, звичайно, по імені, і вони відкликались на ці імена. Зараз, коли їх 300, ну, я знаю тільки тих кіз, котрі в минулому житті були не козами, бо вони дуже люблять людей. Тарас може похвалитися не лише кількістю кіз, а й спеціальності, що він змінив. Професійний плавець, художник графік та власник рекламного агентства. 5 років тому він знайшов ще й справу до душі – кузине фермерство. Ми зараз знаходимося на першій фермі, яку ми купили. Вона була порожня, нічого не було тут. Сири прийшли тільки тоді, коли наше молоко почали покупати французи на свій сирний завод в Україні. І виявилось, що це молоко достатньої якості, щоб з нього робити сир. Сир – продукт вибагливий і вимагає лише найкращого молока, тому за кізочками тут слідкують ретельно, а процес доїння відпрацювали до найменших дрібниць. Ну, заходять, самі стають, дивіться, одна за одною йде. Апарати автоматом працюють, тобто бережливе ставлення до вимені. Нажимаєш, підключається коза і доїться. Тобто датчик стоїть, коли молоко закінчується у кози, апарат автоматом перестає доїти, він чух і відключає. За тиждень тут переробляють до 7 тонн молока. З нього виготовляють сметану, кефір, вершки та сироватку. А найкраще залишають для сироваріння. Чи правда, що козак без коня, наче воїн без пістоля? Перевіримо вже за декілька хвилин. А це сирне сховище. Тут дозрівають 10 видів сирів різного віку. Він молодий сюди заходить дитиною, а вийти має звідти вже або дорослою людиною, або вже навіть дідусем, якщо йому там 2 роки. І ми продовжуємо експериментувати і залишаємо сир на 2-й рік. У нас вже є сир, котрому 1,5 роки, ми хочемо 2-3 роки. Бо, як і з вином, треба знайти пік смаку. Ціна витриманого сиру біля 600 гривень за кіло. Молодші коштують дешевше – до 300. Здавалося, бізнес має бути вигідним. Але щоб заробити на подібній фермі, спочатку в неї треба вкласти. 100 тисяч євро, наприклад. Щоб ви розуміли приблизно, скільки вам знадобиться перші 2 роки. Все, що ми заробляли, ми вкладали назад, бо треба було закінчити всі ланки технологічні. Купити правильне доїльне обладнання,
завершити будівництво нового козлятника, завершити всі технологічні ланки на виробництві сирів. Добрая ферма в селі Івки Богуславського району Київської області – це типичний пример сімейного предприятия. Здесь работают два поколения семьи Лаженко. Интересно, что именно такое устройство предприятий во Франции и в Италии. И именно этот пример говорит о том, что в Украине также возможно построить агробизнес по западному образцу. Сироварення в Україні тільки набирає обертів, тому фахівців у цій сфері поки що небагато. Тож за порадами доводиться звертатися до європейських колег. І ми поїхали у Францію. У Франції ми познайомились з 10-11 фермерами, у котрих така сама маленька козина ферма. І на цій фермі є сироварня. Ми зупинились на фермі одного з них. Ми з ними варили французькі сири. Вони нас цьому навчили. Одна із причин, чому так відбувається. Для того, щоб зробити продукт європейського якості, необхідно побувати в Європі як мінімум, а максимум – вчити європейський опит. Наприклад, ось цей сир, аналог голландського гауда «Сім смаків» доброї фірми, допомагав готувати сировар із Голландії. Європейський досвід сім'ї Ложенків вплинув не лише на рецепти сиру, але й на процеси його виробництва. Ця будівля була спроєктована як маленький завод виробництва сиру. Ідея була взята з європейських ферм, тобто габарити тут зовсім маленькі, але тим не менш наші проєктанти змогли зробити так, що це виробництво сертифіковане в Україні за нашим законодавством. До речі, сертифікувати таку ферму в Україні справа не з легких. Як виявилося, у нас немає відповідних норм, які б дозволили розвиватися малим сімейним господарством. Це не вигідно абсолютно великим виробникам, котрі не лобіюють ці норми. Маленькі фермери не в змозі це лобіювати, бо вони маленькі і розрізнені. Я не скажу, що це серйозний перепон, да, бо ми його пройшли, і це можливо. Але ті, хто без досвіду, вони наступають на граблі, і їм дуже важко отримати документи на свої маленькі фермерські цеха, да, де вони роблять молочну продукцію. Создание качественного фермерского продукта в Украине – это не только госрегулирование или инвестиции. Это еще и о том, чтобы изменить ментальность и расширить сознание. Родина Ложенки взялася и за це та відкрила у столиці перший музей сиру. Нас ви можете не тільки дізнатися про особливості сироваріння, а також і скуштувати різні сири. А ще тут є найбільша колекція сирних ножів, найстаріша олійниця і навіть ціла колекція терток. Ось вона так розкладається. Клався шматочок сиру, прижимався і крутився просто над тарілкою. Це було надзвичайно зручно для таких сирів твердих, як пармезан. Також є в нас така неймовірно стара терточка. Та у цій сирній історії все ж відшукалася одна ложка дьогтю. Одна з ключових проблем, з якою стикнувся житель міста і владелець ферми Тарас Лаженко, це те, що в селах складно знайти добропорядочних працівників. Вони є, але їх мало. А так процвітає п'янство, використання дешевих синтетичних наркотиків, наркоманія, а також воровство. Іноді житель села не може собі представити дня, коли б він працював на фермі, не виніс хоча б літр молока. Якщо в селах не скорінять всі ці вредні порочні привички, від п'янства до воровства, ні о якому розвитті і розквіті українського аграрного сектора говорити не приходиться. Тим не менш, досвід Тараса Ложенка – це доказ того, що українці хочуть і можуть не лише виробляти якісний продукт, а й вигідно його продавати та гідно представляти як у рідній країні, так і за її межами. Вже за кілька хвилин ви побачите, як наша ведуча приборкала чернігівського жеребця. А ми продовжуємо відкривати таємниці українських сіл. Наша наступна зупинка – козацьке Полісся, село Петрушівка. Ми приїхали в одне з маленьких сіл Чернігівщини, що в Чернігівському районі Петрушівка, де мешкає близько 300 жителів. Безгрошів'я, розпач, безробіття. Здавалося б, немає ніякого виходу. Але успішний досвід ведення бізнесу у сфері сільського зеленого туризму, зреалізований Миколою Черепом шляхом створення соколиного хутору в даному селі, доводить протилежне. Місцеві мешканці мають змогу заробити зайву копійку шляхом продажу сільськогосподарської продукції або ж прислужившись власною працею. Цій садибі вже майже 20 років. За цей час родина Черепів значно розширила свої козацькі території. На сьогоднішній день хутір має там 6 садиб для проживання, конюшню, 10 коней, які використовуємо в кінному театрі. Маємо дуже непогані навики якби, в реконструкції подій двох періодів Запорізька, Січ, Кубанське військо. Приймаємо участь у кінофільмах. Діє 5 майстер-класів,
музей історико-етнографічний на 32 теми народного промислу від трипільської культури по сьогодення. А ще цей хутір знаний своїми кінними виставами та фестивалями. Гості з усього Полісся з'їжджаються сюди, аби стати частиною козацького дійства. Тут проходять фестивалі різного формату. Це поле для жигітовки кінного театру. Тут можна і працювати холодною зброєю, кнутами. Крім цього, пан Микола частує гостей кулішем, водить на риболовлю та до козацької лазні. А після активного відпочинку на туристів чекають отакі от хатини, стилізовані під козацьку епоху. Господар позабирав хати, які залишилися закидані, і, звичайно, що їх доглянув до ума довів. Зайшовши в цю хатину, мені одразу захотілося тут лишитися на ніч, тому що тут просторо, тут легко дихається. І це не дивно. Хатина зроблена з натуральних матеріалів. Тут глиняна долівка, все як старовину. А у сусідньому селі Власівка, що за 3 кілометри від хутору, знаходиться конюшня. Тут слідкує за порядком молодший козак сім'ї Черепів Дмитро. Спорт, коні, адреналін. Можна розвивати не тільки себе, можна розвивати людей. Ми вдало поєднуємо хобі, і бізнес і життя. От я зараз тримаю заводила ікара, на якого так хочеться залізти, так самісінько, як і туристові. І як це буде, я зараз продемонструю. Слухайте, а як його тримати хоч? Ага. Ікар, пішли. Ми побудували конюшню тільки на козацьких традиціях. Це не просто сережка в вусі і чуб на голові. Ми відтворюємо 1912 рік. Козацтво. Трішки історії, трішки шоу, бо не всі нас розуміють, як... Ну, ми не всім цікаві, просто як історія. Це так, як для молодежі, щоб не замірало село. З однієї сторони, хорошо, то, що не вимирає. А так, якби десь були на окраїні, значить, що ж, такі села вже в нас повимирали, бо більш-менш довго роблять, було і в Качанівка, і в Микола Череп і дійсно зміг оживити маленьке українське село. Та чи зміг він на цьому заробити? Ось у чому питання. Пахаєш 24 часа в сутки, 2 хвилини спиш, і все, і капітал з'являється. Якщо тільки розслабився, він пропав. Наприклад, за сезон конюшня заробить 100 тисяч, то 55 – це треба віддати на корма і тільки на обслуговування, без медицини. Якщо говорити про дендропарк в цілому, то він має і історичну, і наукову цінність. Як наукова цінність – це дендрологічна колекція, яка становить більше 1000 видів і форм рослин практично з усієї земної кулі. Це дуже популярний туристичний об'єкт, але, на жаль, з часом тенденція все гірша і гірша. Якщо в свій час у нас було до 150 тисяч, відвідувачів, то на сьогоднішній день, вірніше, на минулий рік, 4,5 тисячі. Можливо, туристів ставало би більше, якби не сумнозвісні дороги. Хоча ми знаходимося в такому цікавому географічному місці. 200 кілометрів до Чернігова, 200 до Києва, 200 до Черкас, 200 до Сум. Але дороги потребують покращення, безумовно. Я переконалася, що власна ідея, ініціатива та ідеологія відіграють ключову роль у творенні культурного туризму. Варто спробувати! У наступній програмі на вас чекає історія про виробника хамона, який ані трохи не гірше італійського, а також про те, як можна заробити на петриківському розпису та решетилівських килимах. Тож до зустрічі 14 травня.